Добрий ранок всім ще раз. Чудово вас всіх тут бачити. Давайте ми на початку помолимося. Дорогий наш Небесний Господь, ми дякуємо Тобі за цей ранок. Дякуємо Тобі, Господи, за той час, який ми вже мали, Господь, в молитві і прославлінні, Господь. Дякуємо Тобі за Твою присутність тут і просимо Тебе, щоб Ти промовляв зараз до нас. Навчав нас, Господь, наповняв нас, Боже, скеровуй наші серця до Тебе. Молимося в Твоє святе ім'я, Господа Ісуса Христа. Амінь. Скільки було згадано про плем'я Юди, проповідь буде про євреїв. Сьогодні на кілька хвилин хотів би, щоб ми подивилися з вами на... Така досить цікава тема, не дуже, знаєте, є різні проповіді, різні навчання, і деколи буває таке навчання, коли і така проповідь, що навіть як ти готовий, то, в принципі, ти до останнього не знаєш, що ти будеш говорити. І ти можеш вийти, і це буде дуже цікаво насправді. Давайте відкриємо послання до Римлян, другий розділ. Користуючись нагодою, хочу запросити всіх. Ми по п'ятницям вивчаємо послання до Римлян. Увечері на 6-ту годину. І якщо ви маєте можливість, то ми можемо вас почекати навіть до 18:30. Насправді, благословенний час і послання дуже глибоке, дуже потужне. І можна роками проповідувати з нього насправді. І другий розділ, перший вірш, є написано таке. Ось тому без виправдання ти, кожне чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого? І насправді є така дуже цікава річ в Бозі, в Божій природі. І може, як люди, нам не дуже приємно про це говорити. Ще навіть може менш приємно про це згадувати, але є таке поняття, як суд в Бога. Є таке поняття, як суд, є таке поняття, як засудження. І оцінка, скажімо так, оцінка людини. І тут, в цьому уривку, власне, апостол Павло говорить про людей, які засуджували своїх ближніх, які засуджували своїх братів, засуджували своїх сестер в певних речах, які вони робили. Але він навчає їх такого чудового принципу, апостол Павло. Він каже, що та міра, якою ти судиш свого ближнього, якою ти судиш свого брата чи сестру, вона обертається на тебе самого в зворотньому напрямку. Вона обертається на тебе самого в зворотньому напрямку. І насправді, хто є така людина, що вона може засуджувати свого ближнього або свого брата? І однозначно, що це є привілеєм Господа. І цікавим є те, що Ісус Христос говорить в Євангеліях, зокрема в Євангелії від Івана, Він говорить, що Отець віддав весь суд Синові. І Отець сам нікого не засуджує. І це є так неймовірно, коли ми можемо про це подумати, що для того, щоб ми не були засуджені Отцем, Отець засудив свого Сина. І очевидно, якщо ми згадаємо, наприклад, книгу «Буття», 6 розділ, то людина була засуджена на знищення.
все творіння було засуджене на знищення. Але ми бачимо, наскільки Отець є неймовірний в своїй любові, що для того, щоб не засудити знову людину, хоча ми бачимо, що людина вона не прогресує в своїй історії. Людина вона не прогресує в своїй історії. І вона стає все гіршою і гіршою. Вона скочується, вона падає. Тобто в Бога, скажімо так, якщо б він мав за точку відліку нас, в нього не було б причини, щоб нас не засудити. Навпаки, він має ще більше приводів і ще більше причин, щоб засудити людину. Але можемо собі уявити, наскільки Бог є неймовірний, наскільки його любов є незрозуміла і незбагненна, що для того, щоб не засудити нас всіх, він засудив свого сина. Він засудив свого улюбленого сина, який був з ним від самого початку, з яким в нього є найбільші, найглибші інтимні стосунки, особистісні, який знав його серце повністю. Ми пам'ятаємо, як багато разів Ісус Христос в Євангелії від Івана говорить, що коли ви бачите мене, ви бачите мої вчинки, ви бачите те, що я роблю, то ви бачите Отця насправді. І ми можемо собі уявити тільки, насправді не можемо, наскільки для Отця було неймовірно просто засудити свого сина, засудити частину самого себе і зробити це насправді заради нас. І разом з тим ми бачимо, і в Біблії про це написано багато разів, що і ми бачимо багато прикладів, наскільки людина насправді може поступати в зовсім зворотній спосіб, і наскільки людина може бути жорстока, наскільки людина може бути тверда в своєму серці, і цуратися Бога, відступати від Нього, і ставати Йому ворожою. Але разом з тим можемо собі подумати, що наскільки це є незрозуміло, незбагненно, глупо таким чином робити. Якщо ми подумаємо таким чином, що, власне, так як тут написано в Римлянах 2 розділі, що цей суд, цей Божий суд, він є, в нього є така дуже цікава характеристика, і всі люди того бояться переважно. Він є невідворотній. Він є невідворотній. І немає такого місця, де можна було уникнути Божого суду. Немає такого місця. Не можна ніде сховатися. Ні в жодному місці на планеті, ні в галактиці, ні в всіх вселенних. Не можна сховатися від Божого суду. І цікаво, як написано в книзі Об'явлень, 20 розділі, в 11 вірші написано: «І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося». І цікаво написано, що земля втекла і небо втекло. І можемо собі уявити, що ті всі люди, які там є біля того престола, вони би теж з великим задоволенням би втекли б звідти невідомо куди, якби вони тільки могли. Але насправді вони не можуть. Вони не можуть втекти звідти. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. Тобто наступає такий час, наступає такий момент, коли людина стає перед Богом. І немає різниці, чи ти малий, чи ти є великий. Тобто дуже часто люди собі думають таким чином, що це є людська така суб'єктивна точка зору, що якщо людина є видатна, якщо вона чогось досягла, якщо вона є славетна, якщо вона є відома, якщо вона є геніальна, то, можливо, вона може мати якесь інше місце. Але ні, не може. І там будуть стояти і малі, і будуть стояти і великі. І малі, і великі. І немає такого місця, щоб уникнути.
Божого суду. І написано, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, щоб в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, щоб в них. І суджено їх згідно з їхніми вчинками. І цікаво також є те, що цей страх перед смертю, який має людина, насправді душа людини є безсмертною, і вона, по суті, відходить зразу у вічну оселю, і вона повертається, як ми читаємо, що той дух, якого дав Господь, він повертається до Бога назад. І насправді тіла і смерть має владу лише над тілом. Вона має владу лише над тілом. Але насправді сама людина є вічна. Сутність того, ким ми є вічні. І тому є власне те призначене місце, те місце, куди людина потрапляє після того, як вона помирає. І є таких багато цікавих історій про те, як насправді перед смертю люди відчувають, куди вони мають потрапити. І також ми читаємо ту історію про Лазаря в Євангелії від Луки. І там говориться про те, що коли помер Лазар, то за ним прийшли ангели. І ми бачимо дуже такий класичний приклад, що насправді для Бога найважливіше є те, ким є людина в своєму серці і яке вона має відношення в своєму серці до нього. І зовсім немає значення насправді, який є статус соціальний тієї людини. Тому що ми бачимо, що людина – це був бідар, який лежав біля дому багатія і який годувався хлібом. Якщо ми можемо подивитися в історичному контексті, то Лазар харчувався тим хлібом, яким цей багач, який не їв цей хліб, а який ним витирав руки, який ним обтирав свої пальці після того, як поїв. Звичайно, що тоді не було там туалетного паперу або якихось таких речей, і багатії ті речі робили просто за рахунок хліба. Тобто хлібом витиралися руки, і потім той хліб, звичайно, вже ніхто не їв, його викидали. Власне, той хліб це був хліб Лазаря. І написано, що він бажав насититися тим хлібом. Власне, ми читаємо в Євангелії від Луки. Але наскільки насправді Бог є неймовірний в тому, як він дивиться на серця людей, наскільки він є неймовірний, що написано, що багатій, коли він помер одразу після Лазаря, він прокинувся в пеклі. Він прокинувся в пеклі. Це був шок для нього. І насправді він того не розумів, він того не сподівався. Але наскільки за свого життя, можемо собі подумати, наскільки він мав неправильний спосіб мислення, щоб, скажімо так, з духовної точки зору рухатися, як Ісус Христос сказав, є та дорога, яка є відкрита, яка є широка, і на неї багато хто ходять. І хочуть нею ходити, тому що ця дорога популярна, це є дорога, можливо, навіть якогось процвітання, якогось благополуччя, визнання в світі, популярності. І люди хочуть ходити тією дорогою, але є насправді та така інша дорога, така бічна, така маленька, така вузька, яку далеко не кожен може знайти. І один з отців церкви розказував таку ілюстрацію цікаву, тому що на той час, коли Ісус Христос розказував ту притчу, для людей то було більш зрозуміло, ніж для нас зараз. Тому що тоді була, скажімо, були ворота, в які ходили в місто, вони були широкі, великі, і була дорога велика туди. І люди розуміли, що це таке. Але був такий маленький, маленькі двері були десь там, в мурі, які знали, може, пару людей тільки всього-навсього, тому що ті люди були таємні, ті двері були секретні, для того, щоб ворог не знав, як туди пройти. І, власне, про ту стежку говорить Ісус Христос. Він говорить, власне, про ту стежку, що
Небагато хто знаходять, небагато хто її знаходить. Але хто її знаходить? Її знаходять ті, хто прагнуть Ісуса Христа в своєму серці, ті, хто шукають за Богом, ті, хто люблять Його і слідують за Ним. І як ми читали в псалмах попереднього тижня, ми читали, що всі думки їхнього серця до Господа. Всі думки їхнього серця до Господа. І ті люди, вони знаходять ту стежку. Вони знаходять ту стежку. Але той осуд, насправді, він є страшний. Він є насправді страшний. І кінець засуджених людей є насправді страшний. Він є насправді страшний. Це є вічні муки. Це є вогонь пекла. І колись пастор Стівенс на одному з навчань розказував, що вони приходили в одну лікарню, і там був чоловік, який постійно відкидував запрошення, щоб прийняти Ісуса Христа. І він відкидав, він коли приходили до нього з нашої церкви люди, то він кликав медсестру і казав, що заберіть оцих от від мене, тому що вони хочуть мене навернути. І йому лишалось десь біля тижня жити тому чоловікові. І просто буквально, коли йому залишилось якийсь день, то він вже починав втрачати свідомість, але коли він приходив в свідомість, то він постійно кричав: «Я йду в пекло, я йду в пекло, я йду в пекло». І насправді такі страшні речі. Але насправді дуже реальні, такі дуже тверезі, тому що це насправді має місце. Це не є якась містика, це не є якісь казки. А насправді людина, яка протистоїть, людина, яка відкидає, вона сама вибирає свою долю, вона вибирає сама, власне, стати перед тим троном, про який ми тільки що читали, про суд білого трону. Це є суд для невіруючих, це не є суд для нас з вами, для тих, хто вже обрав Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Але це суд для невіруючих. І насправді він страшний. І якби ми мали трошки більше часу, то можна було б ще сказати про те, що насправді невіруючі той суд вони ще приймають впродовж свого життя. Насправді вони його приймають. Вони жнуть наслідки своїх неправильних рішень. І навіть якщо ми згадаємо про такий класичний приклад, і апостол Петро називає цього віруючого старому заповіту, він називає його праведним. І він говорить там про Лота в своєму посланні. І він каже, праведний Лот, він мучився день в день, бачучи, як ті люди, серед яких він жив, чинять і живуть в лісі, і живуть в злі. Але разом з тим, ми бачимо, що серце Лота насправді воно не було наповнене доктриною. І воно не було наповнене Духом Святим. Тому що він не розумів серця Божого. І навіть після того, як він був виведений з Содому і Гомори ангелами, його сім'я була виведена, він оселився в сусідньому місті. І не розуміючи далі Божого серця, очікуючи далі Божого суду, який, можливо, як він думав,